цвинтарі нагадують звалище. Кладовища Мукачева занедбані. Тут повсюди гори сміття, непокошена трава та калюжі. Люди перетворюють занедбані могили на смітник, а суху траву залишають посеред дороги. Напевно, вважають, що людям, що тут спочивають, це вже не заважає. Повсюди гори сміття, що неможливо не помітити. Якщо ж на цих звалищах вінків поменшало, то пляшки та інші відходи досі залишаються. Люди звертали увагу на проблеми кладовища в соцмережах, але результатів немає. Перепости робили, нічого з того толку немає. Фотографувала, викладали, люди коментарі свої давали і все, більше ніякого покращення. Прошлий раз ми були, взагалі води не було. Трава вже зростом з людиною, яку не косять, нарікають мукачівці. Відвідувачі повинні продиратися через чагарники, аби потрапити до могили рідних, або ж скошують її самостійно. Сама вшитку убираю, все, от взяла серп і... І все самому треба робити. Косити, трава така до колін вийти, я сама вся в драчах. Уся в драчах, поліплена. Не косять, кожен ухажує свою могилку. А якщо заплатити, туди будуть косити. А якщо не платити, то не косять. Мусор не дуже убирають, кучок дуже багато мусора. Вода не часто це. Буває таке, що нема взагалі води. Ну, такі діла, не дуже задоволений. Ми хотіли поспілкуватися з директором кладовища, але на місці його не було. Жителі обурені, адже прибирання не налагоджене, і з цим ніхто нічого не робить. Дуже безпорядок тут. Проте захаращення кладовища – це проблема не лише працівників, а й його відвідувачів. Адже якби люди не залишали пляшки, сміття та траву будь-де, то й цвинтар би не був схожий на смітник. Приходячи на кладовище, вшануйте не лише своїх родичів, а й всіх тих, хто тут спочиває. Залишіть цвинтар чистим.